Отже, приступаємо до розбору анонсу постшоу проєкту «Холостяк-12». А ви напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. І не забуваємо, що на цьому ютуб-каналі на нас чекає цікавий проєкт «Холостяки і холостячки» – проєкт швидких побачень. Анонс починається з фрази Гріші Решетніка «Що сталося з героїнями проєкту?» Не з героями, в тому числі і Алексом, а тільки з героїнями. Тобто Алекса в постшоу взагалі не буде. Змінилась у нас і студія. Не велика помпезна, а маленька камерна а-ля з сценою, як в театрі, і з такими кулісами. Це ніби натяк, що все це була просто гра. На телебаченні, де працюють декоратори, візажисти, стилісти, нічого не буває просто так. Можливо, це натяк на те, що все на телебаченні гра, а реальне життя наповнене ракетами. Отже, серед експертів у нас сам ведучий Гріша Решетнік, психолог Світлана Арефнія, а також Даша – учасниця одного з минулих сезонів з Максимом Михайлюком і якийсь невідомий мені чоловік. Хто він? Не знаю. Напишіть мені в коментарях. Ну, невже це наступний холостяк? Ну, не повірю. Це так привідкрили нам завісу, щоб дівчата йшли на кастинг і вже знали до кого. Прирівняли холостяка і холостячку. Також це постшоу можна негласно назвати «Хто виїхав з України, хто ні». Хто з'явиться в студії, той в Україні, хто по вайберу, то зрозуміло, по вайберу. Наприклад, Юлічка по вайберу буде відповідати, ну, по соцмережах, відповідно, по відеозв'язку. І вона розкаже, що в неї бразилець, футболіст, партнер по життю. Тому, відповідно, вона і не в Україні. Марина теж була не в студії. І кажуть, що вона приходила на кастинг минулого сезону. І так про це кажуть, ніби це щось таке погане. Дівчата ходять із сезона в сезон, аби їх тільки взяли. А також буде повідомлено, що Марина десь щось набрехала. Теж мені інтрига. Про Марину актрису сказали, що в неї є партнер, який є одружений, але вона не збирається поступатись і буде боротись до кінця. А я собі думаю, чи їй дали акторське завдання, і вона його зіграла? Ну, не вірю по Станіславському. Якщо і зіграла, то погано. А зібралася в Голлівуд. В студію прийшла Аліна, та що має багато сестер. І її добивали за її поступливість. А вона чітко відстоювала свої кордони. Людина вправі сама вибирати, кому поступатися, а кому ні. І якщо людина вибирає поступатись, це її діло. І цьому таємному чоловікові-експерту ця Аліна сподобалась. Точно холостий же. На фінал запитали Рефнію, за кого вона вболівала. Вона відповіла, що за Сашу. А я запитаю вас, чи задоволені ви вибором Алекса? Чи вважаєте він, що він правильно зробив? Онлайн на ефір вийшла і Саша Мудра. Але вона сказала, що вона спілкується з Алексом. Та я думаю, з цього нічого все одно б не вийшло. В студію із фіналістів, із Саші, Алекса і Каті прийшла лише Катерина. Одразу її запитали, що вона нещодавно знялася в фотосесії весільній. Але це нічого не значить. Вона не з Алексом. Алекс зараз за кордоном, а вона, як бачите, в Україні. А ви напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали.